Щоб приготувати царський балик з коропа, філе коропа посипте сіллю та цукром, поставте під гніт на 3 дні в холодильник. Промити лушпиння цибулі, залити однією склянкою води і проваріть 5 хвилин. Злийте відвар та остудіть. Промийте філе коропа, залийте водою так, щоб вона покрила рибу. Додайте цибулевий відвар і залиште на 4 години. Вимочене філе просушіть, покладіть на решітку, встановлену на мисці. Поставте в холодильник на 12 годин. Потім загорніть кожне філе у марлю та покладіть в холодильник на 15 днів.